Доброго мирного дня вам. Анонсували повернення легендарної старої, хоча не зовсім вона така й стара. Остання наша нова легендарна. У мене другий рівень. Потрібно дотягти до третього. Знову зміни. Власники гри, як ви вже зайоблися тими своїми змінами. Як я тільки бажаю, щоб вас змінили. Раз і назавжди. Що там дадуть? Пару приманок мені не дадуть. Перше місце в кланових витягнули. Всім дякую, хто напрягся в останні секунди. Десь зник наш Захар. Захар, ти де? Надіюся, з тобою все нормально. Дуже активно грав. Скільки був в нашому клані, дуже активно грав. І так зненацька пропав. Змушений буду видалити тебе через пару діб. З'явишся в грі, повернешся в клан до нас. А можливо раніше з'явишся, до видалення. Це стосовно лайфхаків, за які писали мені. Основний і перший лайфхак, який повинні всі зробити, це зберегтися в грі. Ось який перший, саме головний. Збережіться в грі. Можливо, і Захар не зберігся в грі. Дають рідну вудку, рідну ліцензію. І тому Захар зник, можливо, як варіант. Не зберігся в грі. Тому в першу чергу всі збережіться в цій гедоті, якщо хочете грати. Щоб у вас прогрес зберігся. Які у нас там кланові? Чергові суперники. Перші знайомі. 5 знайомі, мої вітання. Мої вітання клану. Нашому 8 також, здається, знайомі. Як ми постійно з такими монстрами тягаємося? Як таке можливо? Нагороди ніякі, а з монстрами тягаємося. Нам дають навіть ліцензію, яка у всіх, хто грає, вже є давно. Це потрібна приманка. Одну приманку дають. Дуже халепно. Дуже халепно. Всього одна приманка. Легендарна. Звісно, без медальок. А там потрібно рівень який приманки мати. 6, як завжди. 6. Хто б сумнівався. 6 рівень приманки. І рекорд вимагають 98. 98. Ай-яй-яй-яй-яй. Які тільки хворі власники ви гри цієї. 98 рекорд стоїть. Це реально потрібно мати 6 рівень приманки для того. Дуелі, як завжди, в нас стоять. Але немає підряд. 2 виклика.
Ліцензія 3,5, а в мене немає 3,5. А ні, є 4,1. Непогано так. Дуелі. Тепер нам ставили завдання дуелі. Раніше битви були, битви для нас складні були, а дуелі так взагалі. Що тут сказати? Великий турнір. Гадаю, там нема легендарної. Знайомий великий турнір і без легендарної. Дуель. А де там серії поєдинків? Великий турнір. Слабкий якийсь суперник попадає. Слабкий по силі. А по можливостям зараз побачимо. 59 маловато. 63. Також не дуже. Зажали одну приманку. От такі нехороші. М'яко кажучи, власники гри. І щось відразу бачу. Рекорди знижені, скручені. Вчора ця легендарна так швидко ловилася. Рекорди маю на увазі, так швидко ловилися. Залітали досить так швиденько. В квесті, коли була нова ця легендарна, давали, не давали дістатися до легендарних, але я так і не дістався. Мінус 2 приманки до 3-го рівня. Щось там нападало. Щось там нападало вже. А які у нас там? Ніякі. Рекордів поки нема ніяких. Обережно забирайте нагороди, щоб можна було обрати на вибір. Кому це потрібно, кому не потрібно, робіть що хочете. Так можна забрати одним гамузом, а можна якусь підтягнути приманку. Яку ми там підтягнемо приманку? Звісно, паскудну цю приманку. У нас її вимагали, а коли перестали вимагати і вона вже не потрібна, нам тепер дають її підвищити. Десь там ще щось. Ця приманка. Так мало дають за підвищення приманок звичайних. Який я там? Аж 21-й. Нові монстри. А тут які монстри? З первим рівнем приманки нема що особливо. Шукати. Шкода. Не вистачає однієї приманки. Покрутити.
155. Давайте спробую. Хоча це потрібно було крутити, коли вона була нова, а не просто так. Дивлюся, що вона нова, що не нова, без різниці, все одно не падає. Так багато стоїть приманок, 3 приманки, і при цьому накручено власниками гри джекпот. Хоча б так. Вже є шанси щось довідбити. Є й приманка. Власники гри. Все одно ви гидотні власники гри. Моя думка про вас все одно не змінюється. Більш гіршого відношення до гравців, які дають вам гроші, мабуть, в жодній грі немає, ніж в цій грі. Тому моя думка до вас без змін. 400. Куди зливати? Куди зливати? На легендарну хочеться злити, але це неправильно. Буде друга загадкова. Краще на неї буду накопичувати. Окрім човника, на другу загадкову. А вона через якийсь тиждень в нас вже повинна бути та друга загадкова. А може і на цьому тижні, між іншим, буде. Завтра не анонсували загадкову. Завтра не повинно бути загадкової. Поперемішували завдання. Раніше якось послідовні були завдання. Спочатку просто поєдинки на локації, а там нижче вже з цією приманкою, з легендарною. А зараз перемішали з цими дуелями. Давно мені джекпот по перлинам не падав. Давно. Це в нас остання нова, звичайно. А щось мені не прийшли за трофеї. Помітив, якось один раз приходять за трофеї, рейтинг. Минулий тиждень приходили. Можливо, не кожний день ті трофеї, не кожного тижня. Дивився рейтинг, коли закінчується. Якось там за трофеї нічого немає рейтингу трофеїв. – 88. Не рекорд. І суперзаряд менший, ніж просто так. Яка тільки цікава гра. Суперзаряд показує менше. Навіть за один вилов, один і той же вилов, суперзаряд дає менше, ніж просто. Так, що в нас там? 13 зірок ще немає, мабуть. Ну, як по моїй грі, то в принципі я вже взяв все, що можна. Далі можна вже не грати. Мої цілі досягнені в події. А що ви там в засіці сидите останні? Не ловите?
Це у нас просто наловити. Ще й 12 зірок вимагають. Дуельта преславута. Виклики спробувати закрити. Незвичайні закрити. Великий турнір при моїх статках. Зовсім не рідкісно. Непогано було б рідкісно дістати і прокачати того в'язя. Дякую велике тим гравцям мого клану, хто дав мені того в'язя. Дякую вам велике. Прокачав його на 4 рівень. Навіть ще одна залишилася приманка. Можу також з кимось поділитися, кому потрібно. Осетер є в нас в чемпіонаті? Є осетер. А може ці приманки є в дуелях? Тоді сходити в дуель. Давайте подивимося. І себе покажемо. Хто там? Ну що це мені? Вперше такий слабкий суперник попадає в дуелях. Завжди такі монстри. Стрибка якась. Такої немає в чемпіонаті. Відразу було видно, якийсь попався слабкуватий суперник, тараня якась. Зустрічаю суперників з цією таранькою. Такі рекорди показують. 32, 33, 34. Звідки воно у вас? Такі рекорди. Так, а в тебе немає легендарної? На що це так? Ти ще в клані знаходишся. А чому легендарної? Не закрили пакет? Не забрали пакет клановий з легендарною? Ще й 3 поспіль потрібно виграти. Щось не дуже попадаються з чемпіоната приманки в дуелях. Так, то я якусь малу. То щось мене біс попутав. Таку малу ловити. 12 зірок повинно бути вже. Так, є 12 зірок. Це закрито. Що у нас там? Подуст якийсь також вимагають. Нема в чемпіонаті? Або це, як завжди, чемпіонат. Перша спроба не висвічується. Так, знову перша спроба. Мимо. Так, закрив. 13 зірок залишилось. А невже я сьогодні 13 зірок не ловив? Ні, не ловив. А я взагалі її ще не ловив 13 зірок. А ні, ловив 89. Було щось. Натиснув на виклик, а пішла дуель. Ну, вже попалися золоті медальки. Вже якось без своїх рівнів суперників зустрічати дивно якось. 41 200. 41 400. Перебив. А тепер зустрілася наша
остання епічна. І елітні залітають, коли вони вже не потрібні. 49. У суперника більше. У суперника більше. Не цікаво так, це нам на краще поставили, що це приманка показує, що у суперника більше. Ну, з одного боку так. Ми можемо по цьому орієнтуватися. А з іншого боку, як це так, таке можуть поставити. Якось аж дивно. Так. Елітні, там треба елітні? Не треба. Які ж в тебе там показники? Монстр. Монстр. 41, 50, 94. Так, з тобою тягатися було зовсім абсолютно. Вперше зустрічаю цей клан, цього гравця. Хз, хто такі. Поки не буду забирати. 90. А тут які монстри сидять? 304. 304. А в тебе який рівень? Рівень невеликий, але медальки і термін твоєї гри дуже довго в цій грі. По суті, сьогодні подія, особливо нема що й робити. Завдань не дуже багато, але ці дуелі спробую зробити по-хитрому. Дуелі відкласти на трохи пізніше. Нехай зараз всі перегризуться між собою. З іншого боку, яка різниця, коли закривати подію? Якщо зараз немає можливості, то краще відкласти на вечір або взагалі краще на ранок, коли вже основна маса гравців відіграється. Бо зараз в тих дуелях, в тому турнірі, в турнір не збираюсь заходити взагалі, тому що в мене немає з чим. 3-й рівень приманки. Що в мене там по суперзарядам? 3-й рівень приманки. 6-та вудка майже ніяка. А зробити 7-му. А в нас ця буде приманка ще чи не буде? Краще не буду підвищувати. Можливо, тоді краще зроблю під нову легендарну, нову вудку. Так буде доцільніше, ніж цю накручувати, а потім нову робити і знову накручувати. Ну, це такі думки, а там як буде, хто його знає. Нічого нам старого вже зовсім не показують. Абсолютно нічого не показують. Показують тільки кланові. І то не факт. Застосую 4-ту наживку. Можливо, на дурня якийсь рекорд і залетить. Так само, як на дурня джекпот залетів. 1000 перлин не так багато з одного боку, а з іншого боку зливаємо скільки тих перлин в цю подію.
Тому хоча б якась 1000 повернулася. І легендарна впала. Невже це сьогодні не накручене те колесо? Можливо, як варіант, коли нова, вони накручують колесо, а коли вже не зовсім нова. Оце я таке смішне сказав, що вони колесо не накручують. Оце я ляпнув. Так, що я хотів? Покрутити ще цю Гедоту. Може сьогодні і тут буде джекпот. Майже джекпот. А було б цікаво, якщо б джекпот випав. Давайте ще раз. Помітив, нам останній час почали більш-менш давати ці преміум. То взагалі не давали, абсолютно не давали. А це так почали потроху. В кланову вставляють ці преміум як нагороди. Знову ті квитки випали мені. Сама везуча людина по тим квиткам. Знову майже джекпот. Як то кажуть, знову то не рахується. Майже то не рахується. Майже взяв перше місце. «91». Навіть свій рекорд перебив. Це можливо в тебе там не тільки 3-й рівень. Хоча, скоріше за все, 3-й рівень легендарної, але при цьому суперзаряд застосований. Тому такі показники зростаючі. Ловлю на лайті, потрібно наловити незвичайних, от якраз незвичайні і ловляться. Щось їх дуже багато потрібно наловити. Скільки їх там нам поставили? Дуже багатько. Щось знову закрилося там. 50. Ну не дуже багато. Дають 5 зірок. Наживки. 5 наживки. Також непогано. Так, все, не буду витрачати дарма посилювачі. Вже буду в наступний виклик тоді. Ще раз згадую. Захар, надіюся, в тебе все нормально. 7 днів відсутній. Гравці, хто зникає, попереджуйте про це. На те є Viber, на те є Telegram, попереджуйте або в грі попереджуйте. Щоб потім не ображалися. Я і так вас максимально тягну, не видаляю. Але з кожним днем гра вимагає, буду частіше видаляти. Помітив таку оману в грі? Аватарка світиться. Бачите, як аватарка світиться? А коли заходиш на саму аватарку, такого фото немає. Дуже часто так. О, знову. Власники гри, це ви там щось шаманите? Набухалися і шаманите знову? От ваша ця бухня. Не просихаюча.